Добрий день, дорогенькі мої глядачі. Розпочинаємо найкращу у світі передачу «Казки Лірника Сашка». Перевертаємо чарівний годинничок, срібний пісочок посипався, котик мій вклався на подушечку, вушка нашорошив, щоб казку слухати, і ми її розпочнемо. Казка сьогодні називається «Як парубок чорта обдурив». О! Жив собі один бідний чоловік і мав сина. Ну, поле в них таке було нещасне, там худоба якось. Ну, бідно жили, знаєте, як ото. Колись бідно жили. Ну, і зараз не всі багато живуть, але дуже бідні були. Вже й не було в них також, дожилися до того, що і хліба немає. Та й посилає батько сина до лісу. Каже, знаєш, сину, от нема чим заробити, то ти піди в ліс, та й там, я знаю, надери із липи лика. Лика – це така, ну, як смужки дереш із кори, виходить. Надери того лика, та з нього можна буде чи мотузки сплести, чи що-небудь. Та може таку насмикаєш, та продамо якась копійка, буде хліба купив. Та й хлопець, що батька послухав, шапку наклав, пішов до лісу. Та й так воно жем надрізає, та й дере те лико там, там, такими смужками. А в тому лісі жили чорти. І такі були люті, нікого через той ліс, чи будь ти кінний, чи будь ти піший, тако розривали. Ніхто в той ліс не ходив. А хлопцю приперло так, що треба ж за щось жити. Та й не боїться вже. Знаєте, як голодна тітка примусить, то вже перестанеш і чортів боятися. Та й дере те лико, хлопець. Коли це пробігав по лісу, та молодий чорт побачив, що це в моєму господарстві хтось порядкує, та й вилазить із кущів. А ти що це за один такий? Хлопець глянув, о, чорт. Та хлопець такий небоязкий був, каже, я собі новий господар лісу. Як так, каже чорт, то я ж тут господар? Ні, каже, я ось лико деру, та буду з цього лика мотузки робити. А то для чого, питає чорт, як для чого? Нароблю мотузок, та вас, чортів, половлю та пов'яжу, та на базар продам, повезу. І чорт злякався той, біжить до себе в болото, де самий старий чорт їхній головний жив. Та й прибігає, каже, ой, паночку, така біда, в лісі новий господар з'явився. Таке робить лихо мотузки, буде плести, так нас чортів ловити. Та не бійся, каже той, то все, такого не буває, щоб хтось чорта переміг, не переймайся тим. Ну ніби так заспокоїв, коли... А хлопець це кожен день приходить, та й дере те лико, дере. Знов чорт біжить, вискакує, а що ти знов тут? Він каже, я новий господар, лика надер, мотузок нав'язав, а зараз буду сітки плести. А то для чого? А то якось сітки розставлю по лісі, та я вас цих чортів виловлю, на базар занесу, та й продам. То вже знов перелякався, біжить до свого головного чорта, каже, пане, така біда страшна, новий господар зараз сітки плести буде, на чортів ловити, на базар продавати. Той головний чорт думає, це ж неспроста, перший раз не злякався, зараз не боїться. Може, і правда такий, якийсь заявився новий господар. А знає, що каже до малого чорта цього? Ти піди з ним і домовся так. Що битися, невідомо, хто кого ще поб'є тут. Давай, хто найшвидший буде із вас, то того і ліс буде. О, добре, я швидко бігаю, тут чорт молодий. Шатнувся, до хлопця підбігає, а ну що, каже, чоловіче добре, а давай краще не будемо сваритися, твій ліс, мій ліс, от давай, хто кого переможе, того ліс буде, давай позмагаємося, хто швидше бігає. Ну, парубок каже, добре, давай позмагаємося, тільки просто так мені ж не цікаво, давай хто кого переможе, тому і ліс залишиться, і ще й мішок золота. Ну, добре, каже чорт, годиться. Давай же бігати. Ні, каже парубок, чекай. Я такий важний, чин великий маю, посада, господар лісу, мені бігати то не годиться. У мене є менший братик Матвійко, от ти з ним побігай. Якщо ти його переженеш, ну тоді вже і я буду. А якщо він тебе пережене, то нема чого мені з тобою бігати, я однаково швидше. Ну де ж той Матвійко? Ходім, каже, покажу. Та йде, дивиться, де там в кущах заєць сидить. Воно каже, підійди до нього та скаже, ану, Матвійко, біжи. Та й хто кого?
Чорт підкрався до зайця. Ану, Матвійко, біжи. Зайць як чкурнув по тому лісу. Чорт тільки хап-хап, куди за зайцем бігти? Зайць як побіг. Чорт засапався, а зайця не догнав. Каже, біда. Не зміг я перегнати, вертається до головного чорта. Каже, пане господарю, така біда. Я із господарем ліса змагатися почав, хто швидший буде, то я навіть його меншого братика не перегнав. Каже, старий чорт, слухай, то може таке бути. Ану, з ним домовся, хто сильніший із вас. От того і ліс буде. Добре, той чорт вертається. Ану, давай так, це то ми так пробували тільки бігати. Давай, хто сильніший буде. Ну, давай, каже хлопець, давай, дивися. Воно, бач, кінь пасеться. Ану, підніми його і перенеси ось через від того дуба та до тої сосни. Поліз чорт під того коня, підлаштувався піднімати, раз, два. А кінь копитом хвись, той чорт аж перекинувся. А хлопець сміється, ага, дивися та вчися. Я цього коня не тільки на плечах, я його межи ногами перенесу. Скочив на коня, перескакав від того дуба та до тої сосни. Бачить чорт, і тут біда. Біжить до старшого чорта, каже, обмірилися силою, та він сильніший мене. Я коня не міг перенести, він межи ніг перетяг. Старий чорт, думає, що ж це вже правда якась біда така. А знаєш, каже, давай попробуй, хто кого переборе. Ти ж такий моцний в мене, славний, жоден чоловік проти тебе не вистоїть. Ага, добре, біжить чорт, каже. Пане господарю лісу, давайте так. Та бігали так, носили так, а давайте ж все-таки, ну, хто ж сильніше на правді, хто кого переборе, давайте, от ставайте проти мене. А хлопець каже, та що з тобою боротися? Є у мене дід старий, такий старий, що аж мохом обріз. От давай з ним поборися. Якщо його побореш, тоді вже і я стану. А ні, то мені нема чого з тобою ставати, бо я сильніший за нього. Ну, де ж той дід твій? А воно, каже, там під березою така берліг такий. От там тільки його треба добре поворушити палицю, бо він розіспався. Ну, чорт, палицю взяв, в той берліг запихнув, а звідти ведмідь вилазить. О, як вхопив чорт. Ледве чорт від того ведмедя вирвався, прибігає до старшого чорта, каже, ой, таке лихо, я не те, що його, навіть його діда старого перебороти не міг. Ну, тут уже старий чорт каже, а знаєш що, давай ще попробуй так. Піди з ним домовся, хто кого переколе. От тобі гарного списа тримай. Ти здалеку гарно його кидаєш, попробуй, та його заколеш тоді. Прибігає чорт із списом, каже, ой, господарю лісу, давайте ще попробуємо, хто кого переколе. Хлопець каже, ну давай, тільки дивися, в тебе один штурпак, а в мене ось вила з трьома штурпаками. То я тобі три дірки зроблю, а ти мені одну. Давай зміняємося. А чорт каже, давай, віддав списа хлопцю, а сам вила взяв. А хлопець каже, тільки так, щоб по-чесному було, щоб ніхто ні до кого ближче не підставав, воно там тин сплетений, давай станемо коло тину. Ти з одного боку, я з другого. Та й давай. Поставали. Чорт, тиць-тиць тими вилами, та й вони в'язнуть в тинові. А хлопець тиць-тиць, та й тим списом весь час чорта коле. Прибігає чорт до найстаршого, каже, біда, він мене переколов. Ну, найстарший каже, що таке, знаєш, останнє. Давай, хто кого пересвище. Ти ж гарно так свищеш. Якщо вже так, то тоді мусимо що, гроші віддавати, нема де діватися. Прибігає чорт до хлопця, каже, ой, пане господар лісу, давайте вже в останнє. Оце вже точно в останнє. Давайте, хто кого пересвище. Ну, давай, каже хлопець. Чорт, як засвистав. Боже, кущі повиривалися, дерева понагиналися, які там трухняві були. То попадали, тако по тому лісі пташки порозліталися. Хлопець, бідний запеньок, тримається, ледве сам не впав. Ну, каже чорт, тепер давайте висвистіть. Той каже, знаєш, ти так свищеш, це добре, але я свищу так, що в тебе очі повилазять. Ти бери тако, заплющ очі і лапами притримуй, щоб не вискочили. Той послухався, очі затулив, а хлопець сокиру взяв та й обухом по голові чорта тільки лусь. Той бух упав і аж жмелів слухає. Лежав з годину потім. Оце, каже, свиснув, оце свиснув, нема де діватися. Пішов до старшого чорта, каже, біда, не можу я його і пересвистати. Ну, раз така біда, каже чорт, на, давай йому торбу золота, щоб він нас тут, не дай Бог, не половив та не почепив, а самі будемо тікати до іншого лісу.
Так з того часу чорти з того лісу і пропали. А хлопець торбу золота заробив, чорта перехитрив. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички в'язочка. З цим же лишайтеся здорові. До побачення.